Сьогодні у Могилянці фест для абітурієнтів. Це означає, це такий дуже спеціальний формат. Це означає, що самі студенти, тобто студентські організації, організовують цей фестиваль. І головну роль тут відіграє окрема організація, яка має назву «Вступ на УКМА». Стосовно готовності Києва Могилянської академії до освітнього процесу, звичайно, що ми готові. Готові наші укриття, які, на жаль, повинні бути. Тобто ми готуємося, зараз відбувається вступна кампанія. І це такий дуже важливий час і для нашого університету, і для всіх українських університетів. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в перемогу і віримо в Києво-Могилянську академію. Час плинний, Києво-Могилянська академія вічна. Я з Києва, я планую вступати або на маркетинг, або на журналістику. Я з міста Києва і планую вступати на журналістику, або на соціологію, або на маркетинг. Насамперед, мені просто подобається моє місто, це перше. І взагалі я дуже хочу вступити до Києво-Могилянської академії, бо мені подобаються взагалі люди. Могилянку я вибрала, тому що мені сподобалося вона, по-перше, візуально, спочатку самого. Мені сподобалося розположення, також мені дуже подобаються тут люди, в мене всі якісь суперсвідомі, суперкласні знайомі саме з Могилянки. Я люблю людей в Києві. Вони всі дуже творчі, дуже амбіціозні. Я вірю в них. Вірю, що у нас велике майбутнє. І взагалі люди, яких я знаю, які вчаться в Могилянці, вони просто прекрасні люди. І я хочу бути частиною цієї спільноти, змінювати світ і робити Україну ще кращою і ще прекраснішою. Мене звати Сліпченко Анастасія, мені 17 років, і до 14-го року я жила в Донецьку, в Донецькій області. Після вторгнення Росії в моє рідне місто я була вимушена виїхати до Києва. І цього року я вирішила вступати в Могилянку. Цей університет мені дуже подобається своєю спільнотою, своєю атмосферою. Тут дуже гарні люди, у мене тут багато друзів, які вже випустилися, навчаються, багато знайомих, які також цього року вступають. Тому я думаю, це буде дуже цікавий досвід. Мене звати Надія, я студентка факультету природничих наук, навчаюсь на спеціальності екологія і переходжу нині на 4-й курс. Мене звати Єва, я вчусь на прикладній математиці, перейшла на 2-й курс. Та, всім привіт, я Максим Жовтун, я завершив 2-й курс політології на факультеті соціальних наук і соціальних технологій. Власне, чому я прийшла на цей факультет? Оскільки я бачу в цьому якусь свою гуманітарну місію. Ми, як люди, приходимо у світ, несемо в нього технології і впливаємо на довкілля. Я думаю, мої колеги дуже за те, аби зберігати природу в її первозданному вигляді, аби наш вплив не був катастрофічним і аби нам, людям, надалі жилось у світі класно, прекрасно. Я вважаю, що на ФІ і на ІТ-технології потрібно вступати, тому що дуже багато можливостей. Лише в цьому році в Канаду відправили десь 20 наших людей з факультету на навчання за обміном. І це дуже гарно, там дуже гарні програми. Я розповім, чому варто вступати саме на наш факультет. Тому що, по-перше, Могилянка пропонує багато відкритих курсів. І коли ти вивчаєш щось, що тебе цікавить, наприклад, на міжнарі, ти можеш взяти курси, які тобі будуть надзвичайно корисні з політології. У нас є дуже класні викладачі, наприклад, Іван Гомза, який зараз аналізує авторитарні системи, аналізує Росію, тобто курси актуальні, дуже багато корисної інформації. І сама наша програма, вона створена на те, щоб люди виходили з обширними знаннями і потім реалізовували себе в житті. Трошки інтелектуально спрямована, там будуть могилянці. Якщо там вона навіть не інтелектуально, це КУ, ТЕДx Шевченко, університетський формат, є міський формат.